Формадол – таблетки від головного болю. Перше та єдине в Україні – мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак. Доброго ранку. От поки хлопці говорять, у кого що болить, а Саша нарешті спина припинила боліти, вам відкриє, можливо, новину, що сьогодні Міжнародний день боротьби зі сколіозом. Це захворювання, яке супроводжується викривленням хребта і може розпочатися, насправді, у будь-якому віці. Для мене це відкриття, до речі, абсолютно. Я не знав, що воно в будь-якому віці. Думав, виключно з дитинства і далі, знаєш, продовжується, погіршується. Ні, абсолютно, у будь-якому віці, і більше того, його називають тихим вбивцею. Чому сколіоз називають тихим вбивцею? Про це поговоримо з лікарем-терапевтом, реабілітологом, фізичним терапевтом Наталією Мартиновою. Пані Наталя, доброго ранку. Пані Наталю, вітаємо вас. Заходьте, будь ласка. Біля вас хребтозаврик, ви на своєму місці. Хлопці вже хапаються за боки, бо потім будуть брати ваші телефони, начебто у вас, у них там щось болить, ти знаєш, коли приходить до нас Олександр Авраменко, хочеться говорити дуже правильною українською максимальною мовою. Коли до нас приходить професіонал зі сколіозу, хочеться сидіти максимально рівно і робити вигляд, мене все добре, і ніби хоча я точно так. Ні. Так, пані Наталя, ми сказали, що сколіоз називають тихим вбивцем. Чому так? Чому така назва? І чому тихий вбивця? Ну, тому що, коли відбувається викривлення хребта, це не завжди помітно для людини. До того моменту, коли з'являються перші симптоми. Біль, або оніміння в кінцівках, або навіть формуються грижі в хребті. Через направлене викривлення. А людина може на це не звертати увагу, що в неї вже це через сколіоз відбувається. І собі ходить, а потім вже починаються гострі стани. І може абсолютно нічого не турбувати. Так. Ого, тоді виникає питання, як діагностувати, як зрозуміти, що у людини сколіоз, що у чи людини, та, чи можна самостійно це зробити? Чи треба попросити, там, не знаю, Вов, подивись на мою спину і зроби висновки. Ну, можна попросити і Вову, щоб подивився, тільки потрібно звернути тоді на увагу на анатомічні структури. Вушні раковини, як розташовані, чи симетрично вони розташовані, плечі, лопатки, ну, потрібно стати спиною і зняти футболку, і тоді можна це подивитися. Перейду. Саш, не знімай, будь ласка, футболку, я так визначу. Кути талії можна подивитись. І ще такий момент, можна дивитися стоячи. Так. А з положення сидячи, якщо Саша сяде, і ми дивимося, що відбуваються якісь зміни, тобто симетрія повернулась, то це буде вже трохи інший варіант. Тобто, в принципі, самостійно вдома можна хоча б приблизно зрозуміти, що в тебе є проблеми, так подивився в дзеркало, бо тобі зробили фотографію, ти роздивляєшся, якщо ми от так, нерівна висота плечей, голова нахилена вбік, нерівне положення лопаток, різні кути талі. Тобто от на це ми звертаємо, якщо у нас є такі проблеми, то ми йдемо до вас. Так, але це не завжди буде сколіоз. Ага. Це може бути порушення постави, тобто зміни в м'язах, м'язові дисбаланси. Тому потрібно це виключити з допомогою рентгенівського знімку. Ага, тут все ж таки звертатись до фахівців, робити рентгенівський знімок, якщо є підозра. Так. Ага. Да. Тоді ми можемо точно визначити, це сколіоз, який це ступінь сколіозу. Я пригадала, ну, абсолютно життєву історію, коли народила першу дитину, і пам'ятаю, вже пройшов десь місяць, і я на себе подивилася в дзеркало і була шокована, тому що, дивлячись на себе, я зрозуміла, що в мене в одній стороні є більше впадина, а в другій рівніше. Що це могло бути? Це зміна в хребті чи це в тілі? Бо це тоді мене дуже налякало, і я почала там, ну, якісь елементарні вправи робити. Але на що це вказує, якщо раптом мами, а зараз багато жінок в декреті, звернули на таке увагу? Що це може бути? Ну, це може бути якраз порушення постави, тобто м'язово-тонічний дисбаланс. От, це не завжди буде викривлення саме в хребті. Якщо людина, от, як ви кажете, звернула на це увагу, подивилася, що в неї така проблема, почала робити вправи, і все вирівнялось через деякий час регулярного виконання таких вправ, то тоді, скоріш за все, це просто функціональний сколіоз. Можна видихнути. Можна видихнути, так. Да. А чим саме небезпечний сколіоз? Чого нам його треба так сильно боятися? Ну, це, що ми з цього почали, що це тихий вбивця, як кажуть, що можуть відбуватися зміни в міжхребцевих дисках, формуються грижі. Можуть ці грижі натискати на нервові закінчення, там радикулопатії виникають. І тоді вже це буде серйозною проблемою, яка потребує навіть оперативного втручання. Якщо є проблема, то треба її вирішувати самотужки. Людина може це зробити?
Самотужки – ні. Потрібно звернутися до фізичного терапевта або реабілітолога, до спеціаліста, щоб точно визначити, саме в яких м'язах проблема, провести тестування певні, мануальне м'язове тестування провести, визначити саме, які м'язи в гіпотонусі, які в гіпертонусі, наскільки відбувся викривлення хребта. Потрібно це все визначити, оцінити і підібрати спеціальні терапевтичні вправи. І ще одна, знову ж таки, з особистого – часто чую від знайомих, що, наприклад, оніміння ніг або якісь такі спазми, які йдуть там вздовж седалищного нерву. Кажуть, що це знову ж таки зміни в хребті, саме сколіоз, який впливає і такі, ну, так віддає в ноги. Це може бути причиною, ну, і якби наслідками сколіозу? Це вже наслідки, да, наслідками сколіозу, звісно, да, таке може бути, коли вже там відбулися значні зміни. Тобто, як до симптомів можна віднести простріли, біль, втома, нерівні плечі і ось такі оніміння ніг і так само неприємні відчуття в ногах. Це може так, бути наслідок? Так, це може бути. Да. Так, в будь-якому разі, як і з кожною хворобою, і зі сколіозом, є купа просто сили-силенна міфів, сили-силенна правди. Будемо розбиратись одразу після короткої паузи. А ще будуть вправи, які допоможуть вам перемогти сколіоз. Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії. Вітаємо. Наталія Мартинова разом з нами. Це фізичний терапевт, реабілітолог. Ми сьогодні говоримо про сколіоз, як про велику проблему, яка, на жаль, часто трапляється, але протікає безсимптомно, тому хочеться в ній розбиратися більш глибше. Є багато міфів, про які Вова розповідав. Чимало, є чимало правди. Давайте розбиратись, де правда, де міфи. Пані Наталю, у вас є табличка. Підіймайте, якщо міф, то міф, і пояснюйте, чому. Пояснюю, якщо правда, так, то правда, і пояснюйте, будь ласка. Добре. Ну, наприклад, сколіоз можна перерости. Це міф. Тому що, якщо відбулись вже зміни в хребті, навіть якщо це перший ступінь сколіозу, він так і залишиться в кращому випадку. Або ступінь буде збільшуватися. Тому це, якщо цим не займатися. Якщо цим не займатися. Але якщо вчасно звернутися до фізичного терапевта, почати робити правильні терапевтичні вправи, то все буде добре. І можна зменшити ступінь сколіозу. Ага. І повністю вилікуватися. І повністю вилікуватися. О, це важливо. Є другий, правда чи міф, є набір як це, спортивних змагань, спортивних занять, які, кажуть, дуже допомагають зі сколіозом. От, наприклад, плавання чи бальні танці лікують від сколіозу. Правда це чи міф? Ну, це міф. Тому що потрібно спеціальні терапевтичні вправи, потрібно, як ми вже з вами казали, оцінити, де буде м'язи в гіпертонусі, де в гіпотонусі. Плавання – це може бути профілактикою, виникнення сколіозу, профілактикою. Тобто, якщо його немає і батьки хочуть для своєї дитини гарну поставу, то можна це використати, ці тренування, як профілактика. Це, тобто така, спорт не виключає правильного звернення до лікаря і професійних вправ, які направлені саме на вирівнення хребта. А плавання – це профілактика і закріплення гарного результату. Так, підтримка м'язів, які відповідають за те, щоб тримати наш хребет в тонусі і в формі. Да, все правильно. То може тоді турнік перекладений лікує, витягує хребет? Ні. Правда чи міф? Це міф. Міф, тому що перекладина або турнік створені для того, щоб виконувати вправи. Підтягування. Це буде базовою вправою для укріплення м'язів спини. І це дійсно можна робити, це буде правильно, дуже корисно. А якщо просто висіти, ви будете тільки перенапружувати м'язи плечей і суглоби свої, тобто свою вагу просто тримати, ніякого ефекту не відбудеться. І після цього ще з турніка, якщо стрибнути, додаткова амортизація в хребцях і користі точно від цього не буде. Ну, існують, і всі люблять завжди суперліки, або якусь чарівну пігулку, або чарівну людину, яка тобі за 10 санців може вирівняти абсолютно спину і вилікувати від сколіозу. Чи може дійсно 10 санців масажу позбавити людину проблеми зі спиною? Це така стандартна замануха, я не знаю, як по-іншому це назвати. Тобі кажуть, приходьте до нас, 10 санців і сколіозу, як не було. Правда? Ну, да. Саша прав, це міф. Тому що для того, щоб вилікувати сколіоз, потрібен час. Регулярні заняття, дозоване фізичне навантаження і, до речі, все індивідуально. Потрібно дивитись, можливо, якійсь дитині або дорослій людині достатньо 2 місяців занять регулярних, а комусь потрібно більше. Тобто це потрібно дивитися індивідуально. І основним лікуванням сколіозу є фізичні вправи. Правильно, терапевтичні фізичні вправи, не масаж. Масаж – це приємно, можна полежати, розслабитись, але це не лікування сколіозу. Це не є протипоказом, що якщо сколіоз, то масаж не можна. Ні, масаж можна робити, звичайно, це більше релаксуюча, напевно. Так. Релаксуюча процедура, яка допомагає розслабити м'язи, щоб вони не були в тонусі, а далі вже правильними фізичними вправами ми довершуємо рівність нашого хребта. Да.
часи. Ну і останній, він такий більше пов'язаний якраз до школи, мені здається, бо нам всім в дитинстві казали, носи рюкзак, причому обов'язково на двох оцих лямках, тоді не буде сколіозу і не буде перекосу. Це правда чи ні, що рюкзак допомагає вирівняти, так би мовити, хребет? Ні, це міф. Тому що якщо неправильно перерозподіляється навантаження на м'язи за рахунок рюкзаку, якщо вже там плече вище піднялось, то вдягни рюкзак на цю сторону. Це не може допомогти вирівняти. Бо це буде підсилювати м'язовий дисбаланс. Тобто, якщо там м'язи в гіпотонусі, наприклад, то тоді от цей буде дисбаланс підсилюватись. Вони будуть ще більше зменшувати свій тонус. І також у нас є далі структура, крім плечей, про які ми завжди кажемо, є ще поперек, м'язи попереку, і тоді навантаження там буде також неправильно розподілятись. Тому це не є. Бачите, як суцільні міфи, але є правда. Чи існують вправи, які можуть наростити м'язовий корсет? Так, існують. Це правда. Хоча одна правда. Давайте не тільки розповідати про них, але будете нам демонструвати, а ми з Сашком виконуватимемо. Є з чим боротися, як то кажуть. В нас тут два таких килимка. Їх достатньо, тобто ми можемо так вдома собі спокійно так робити. Взяти килимок, і виконувати деякі вправи для збільшення м'язового тонусу. Ми з вами спробуємо зробити. З чого розпочинаємо? Лягайте, будь ласка, на спину. Лягаємо на спину. На спину. Так? Я так? Так, мабуть, отак ногами сюди. Ну, давай так. Так, ноги згинайте в колінах. Згинаємо, ставимо на ширині плечей. Руки на потилицю беремо. І робимо підйоми тулуба. Підіймаємо плечі, голову, руки. Дивимось на стелю перед собою. Підборіддя вгору підіймаємо. Підіймаємо і опускаємось. Так, щоб нижній кут... чи тільки? Ні, щоб нижній кут лопатки не відривався від підлоги. А, тобто, по суті, ми... Качаємо прес. Так, ми створюємо м'язовий корсет навколо хребта, тому м'язи передньої м'язової лінії також нам потрібні бути задіяні і бути в тонусі. Одразу вам можу сказати, чим корисна ця вправа з моєї точки зору? По-перше, ви як це, зміцнюєте м'язовий корсет, а також у вас будуть кубики пресу, як мінімум верхні. Ану, напружся. Та тут камінь. Давай. Та я вже максимум напружив. Який ще сильніший. Напружся. Добре, перша вправа зрозуміла. Такий собі прес. Що друге у нас? Друге будемо лягати на живіт. На живіт? На живіт. Так. Так, будь ласка. Давайте, може, сюди отак разом. Так. Лягаємо на живіт, руки вирівнюємо вперед. Отак? Так. Шию тримаємо рівно, дивимося підлогу. І по черзі підіймаємо пряму, протилежну руку, ногу вгору. Отак підіймаємо і опускаємо. Так, да. Голову не обов'язково підіймати. Да. І отак от по черзі ми рахуємо до 20. Робимо 10 на кожну сторону. Сашка, і таким чином ви зможете укріпити. Ну, знаєте, я конкретно відчуваю, що у мене якось так не важко, але дуже точно напрягається якраз вся спина. Стискається. Таке враження, що я оце роблю прес навпаки. Я конкретно відчуваю, що вчорашні 150 кілограмів в становій тязі були трохи зайвими. А ти не міг, що там трошки не похизуватися своїми об'ємами в спортзалі? Скільки потрібно зробити таких підходів, або скільки разів потрібно зробити, щоб це було ефективно? Або скільки підходів? Можна зробити 20 разів по черзі, рахуючи до 10, до 20, тобто 10 на кожну сторону. Один підхід. Якщо у нас є ще вправи, то цього буде достатньо. Якщо ви тренуєте, то так. Якщо ви займаєтесь вдома, можна зробити два підходи. Але якщо є біль в попереку, таке ми не робимо. Зрозуміло. А яка ще вправа є? Руки отак вперед, так знову вирівнюємо і підіймаємо одночасно. І руки, і ноги вгору. Одночасно підіймаємо і опускаємо. Ось, це човник, так? Човник, так. Це човник. Це на закріплення. Спочатку ви зробили на одну сторону, на другу, а тепер на закріплення. Так, так. Скільки разів? 15 разів можна зробити. Це можна робити і дорослим, і дітям? Так, але якщо є біль в попереку, у дорослих, у дітей це навряд чи буде, то це є протипоказом. Це ми не виконуємо. Далі хлопці, ми покажемо. У вас болю немає, робіть далі. Ясно. Отже, ми зробили прес, потім перевернулися, зробили, як це, руки, ноги навпаки. Це напівчовник був. Напівчовник, повний човник. І ще щось, чи цього достатньо? Це вправо у нас на нарощування м'язового корсета. Щоб ми укріпили спину і наростили м'язи. Щоб м'язи тримали наш хребет і він не розхитував. Так, да, правильно, все правильно. Тепер давайте станемо на четвереньки. А це вправо для чого? Це також буде укріплення, зараз ми зробимо. Так. Спину тримаємо паралельно підлозі, так. Не округлюємо її. Трохи підсуньте вперед коліна. Отак, да. І вирівнюємо паралельно підлозі, пряму протилежну руку-ногу. Паралельно підлозі, баланс тримаємо. Це приблизно те, що було в лежачому положенні, тільки тепер схоже на коліна. Так, так, да. Тут головне поперек не прогинати.
Спина має бути рівна, паралельно підлозі. А от також... подивіться, будь ласка, Вова прогнув, Вова чи мені трохи здається? Прогинає, да? Да. Вова трохи отут. Прогинає. Зробив так? Більш трохи опухло. Опухло? Отак? Отак, да, ось от, так. Молодець, да, добре. А якщо так от просто довго баланс тримає, стоять? Можна, да, можна зробити отак от 20 разів, наприклад, теж по черзі рахуючи, а потім затримуватись в цьому положенні. Так. На 10 секунд. А чи існують вправи? От ви декілька разів сказали хлопцям, якщо не болить спина, якщо не болить спина, а якщо спина болить? То що можна робити якщо для профілактики болю? Потрібно м'язи розслабити, розтягнути, зробити релакс для м'язів. Знов станьте на четвереньки, зараз ми з вами зробимо. І з цього положення, не відриваючи долони від підлоги, сідаємо на п'ятки, назад, правильно, на видиху сідаємо і Вова, встає. Що ти не згинаєшся? Що-що? Що ти не згинаєшся? Ану ще раз. Бо дуже накачаний. Отак? Ну, це треба трошки глибше. Ну, якщо можливо це зробити для вовених зв'язок, то можна трохи глибше. Це все індивідуально. Зараз в'язки, мені тут ноги заважають. Так, а ви зробіть трохи так пальці в сторони. Отак? Отак, так. Будь ласка. Ну, це сильно може, ну, да. Щоб головне вам було комфортно, не боляче. О, дивися, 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 як правильно. Давай. Так, чудово. А, отак зробити? Ні, так я теж можу. Ну, майже. Давай скажемо так. Отже, тобто така поза для того, щоб витягувався хребет. Так. Коли це така поза немовляти, мені здається, так, його ще називають, так. Хребет витягується. Скільки потрібно так посидіти в такій позі, полежати. Скільки полежати, якби можна помедитувати в ній? Так само там 15 разів робимо цю вправу на видиху присідача, потім залишаємось на 10-15 секунд в цьому положенні. Клас, отже, покачали прес, зробили човник навпаки, потім повний човник, потім, що в нас ще було? Потім положення на четвереньких зробили. Четвереньких човник і розслабилися. І наш хребет буде здоровий. Наталя Мартинова була сьогодні в нашій студії. Дякую вам, будемо дякую. Оберігати хребет, цінуйте свою спину і рівну поставу. Тоді довше будемо здоровими і щасливими. Дякую вам, пані Наталя.